Ще влітку минулого року тут, у селі Мала Іловиця, що на Шумщині, освятили хрест і почали зводити Свято-Амфілохіївський храм. Будівництво церкви, яке пророкував преподобний Амфілохій Почаївський 40 років тому, нині майже завершене. Перед самою смертю святий Амфілохій Почаївський, котрий жив тут навпроти, він заповів, хотів, він завжди мав мрію збудувати собі капличку. Він цієї можливості не мав бути в монастирі, бо в силу певних обставин, що спецслужби КГБ тоді змусили його покинути монастир. Він хотів собі збудувати цю капличку тут і тут молитися. Йому цього не давали. І він в одній своїй проповіді сказав, що мене не буде, а капличка, яку я заповім, буде через 40 років. Храм дерев'яний, зведений навпроти домівки Амфілохія Почаївського. Саме так заповідав преподобний. Швидкому будівництву церкви дивується і сам настоятель. Протоієрей Андрій Лобунь розповідає, все з ласки Божої та благословення Амфілохія Почаївського. Велике чудо, як для мене, тому що я безпосередньо з тим зв'язаний, що і до кінця не можу навіть сам збагнути, як це сталося, що за рік без, скажімо так, таких явних спонсорів, які б могли багато вкласти в це будівництво, їх не було. По суті, храм будується за пожертви простих, звичайних людей. І для мене це ще один доказ того, що преподобний якраз хоче не слави одної особи якоїсь, яка би тут на землі збудувала цю святиню, а він хоче, щоб до цього доклався весь люд, який любить Бога, шанує Бога, і якраз весь той люд, який любить нашу церкву, він докладається. Після того, як виготовлять куполи, освячені хрести засяють над храмом. До будівництва щиро прикладаються віряни, знають і допомагають люди з усієї України та за кордону. Уже невдовзі в Малій Іловиці має постати не лише храм, а й Свято-Амфілохіївський монастир. Нещодавно єпископ Нестор і настоятель храму отець Андрій, духовники були в патріарха Філарета. Патріарх дуже хвилюється про те, як йде будівництво, чи дерев'яна церква це добре, чи треба кам'яну вложити. Тобто це під контролем патріарха. Досвід минулого року ми зробили дуже багато, громада зробила дуже багато, і церква зробила, щоб цей храм був, він перекритий, він освячений, і з кожним днем, з кожним місяцем буде робитися все більше. Аби люди більше дізнавались про життя та чуда Амфілохія Почаївського, влада області планує включити село Мала Іловиця в обласну програму розвитку духовно-культурного музейного комплексу Антонівці округа. Тернопільська обласна рада підтримує рішення синоду, щоб в продовження цієї справи теж саме тут, на цій місцині, збудувати монастир преподобного Амфілохія Почаївського. І в продовження програми Антонівці округа дуже буде перспективним і релігійне паломництво, і взагалі туристичний напрямок цієї чудової округи. Тому, я думаю, дуже гарні програми ми почали і продовжуємо розвивати, і будемо їх підтримувати. У наступному репортажі провінційні вісті розповідатимуть про життя та чуда преподобного цілителя Амфілохія, про його досі незрозумілу смерть та свідчення очевидців.